Їй 94 роки. Вона пройшла Другу світову війну і нині проживає під постійними російськими обстрілами у Нікополі. Бабуся Валя живе одна. Рік тому вона впала з драбини та зламала собі стегно. Нині пенсіонерка не може ходити. За нею доглядає її тезка пані Валентина. Евакуювати її не можна, тому що вона не ходяча. Їй больно, не больно, вона піднімається, у неї є стремління до життя. Вона бореться з недугом. Пані Валентина каже, бабусі завжди допомагають нікопольці. Волонтери привозять їй їжу та усе необхідне. Їй цих продуктів надовго вистачить. Це велика підтримка. От біда об'єднує. Ми живемо в страхі. У прибережній зоні живе Ніна з родиною. У жінки є донечка Вероніка. Їй 20 років, але ще з дитинства вона хворіє. Її мати каже, за дівчинкою постійно потрібні ретельний догляд та підтримка. Це лежача дитина. Ми піклуємося з чоловіком разом, тому що вона дуже важка, її треба піднімати, саджати, годувати. Ну, тобто це як маленька дитина. Зараз важко жити в прибережній території, тому що ми чуємо і виходи, і входи, все чуємо. Ми до цього звикли. Страшно, але звикли. Поруч у нас тут є і розбиті дома, і все, то звичайно, вона може і плакати, і все може бути. Та попри все, українці – незламний народ, каже Ніна, які допомагають одне одному, волонтери її родині, а вона – ЗСУ. В умовах війни ми побачили, що взагалі українці дуже працюють вкупі. Тобто ви допомагаєте мені, наприклад, ми ліпимо з чоловіком, наприклад, вареники по 25 кілограмів. Хоч нам і важко, і дитина, і зараз город, але це потрібно, і я розумію, що мені все одно легше, ніж хлопцям на передовій. Волонтери допомагають нікопольцям, які мають інвалідність, людям похилого віку, пільговикам і дітям. Привозять продуктові та гігієнічні набори, аби хоч якось підтримати жителів у такий тяжкий для країни час. В місті, на жаль, робота майже нема, тому дуже багато людей залишилось без заробітку. Стараємось, допомагаємо, чим можемо. Місто все одно живе, ми до цього звикли, нас не перемогти, і будемо допомагати і боротися з кацапами до останнього. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».